цьогорічні свята закінчуються та не завершуються змагання з міні-футболу. В Бориспільській дитячо-юнацькій спортивній школі проходять змагання з футзалу. Ми разом з телеканалом «Бориспіль» будемо спостерігати надалі за цими спортсменами та будемо бажати їм успіхів і подальшого натхнення у грі. Чемпіонат міста продовжився після новорічної перерви. Сьогодні ми грали четвертий тур. На жаль, одна гра не відбулася. Лідери не зіграли ТРК «Бориспіль» і «Аеропорт», тому що команда «Аеропорт» бере участь в бізнес-лізі. Це наші лідери, вони йдуть без втрат. Обидві команди мають по 9 очок. Сьогодні невеличка сенсація відбулася. Команда «Сокіл Морозівка» перемогла команду «Водоканал Бориспіль» з рахунком 5-4. Ми зіграємо ще 5 турів у нас, 9 всього. Участь бере, як ви знаєте, 10 команд. Серед бомбардирів лідирує Олексій Артеменко, 9 м'ячів, команда ТРК «Бориспіль». Володя Вігер із команди «Водоканалу» 7 забитих. І у Романа Дороганя з команди «Кобра» теж 7 забитих м'ячів. Взагалі команди йдуть рівно, особливо ті, що в нижній турнірній таблиці. І сенсації можна, в принципі, чекати від усіх, від любої команди. Так. Команди я ці знаю дуже добре, давно знаю. Хлопці прогресують, якщо чесно говорити, від гри до гри. Далі то міні-футбол, гра нелегка, вона дуже відрізняється від великого футболу. І тому хлопці, да, вони з великим задоволенням приходять. Нам би хотілося, щоб ще більше команд брало участь, тому що вони тут проводять свій досуг з користю для себе, щоб вони, як ми говоримо, не ходили і не болталися там десь, а щоб приходили до нас. Бажано, щоб болівальників було більше. Нам треба подумати, як це афішувати, рекламувати краще, щоб більше було болівальників, особливо молодих дітей, щоб вони приходили і вчилися. Дуже просимо батьків, щоб вони слідкували, що проходить в спортшколі. І вони приводили, самі приходили, приводили діток. Не просто гаяли час, от сьогодні, допустимо, неділя. Можна ж було прийти разом з дітками, подивитися, відпочити. Це футбол. Ми відпочиваємо, болівальники, хлопці грають, ми відпочиваємо. І тому... Саме так проходили матчі з міні-футболу в дитячо-юнацькій спортивній школі. Футболісти змагалися за першість міста. Олена Скринник, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».